Вітаємо на оглядовому каналі GESID.com. В нашій тестовій лабораторії вже побували два пристрої із лінійки Asus ROG Rapture GT з підтримкою Wi-Fi 6 та трьох частотних діапазонів. Першою такою ластівкою ще аж у 2019-му був флагманський на той час роутер AX11000. В його основі лежить 4-ядерний процесор та 1 ГБ УЗП. А сам він відрізняється підтримкою 2,5 гігабітного порту і пари USB 3.1 Gen 1. А уже в 2022-му ми познайомилися з AXE11000 із близьким апаратним наповненням, також одним 2,5 гігабітним портом та двома USB 3.2 Gen 1. Найбільша ж його відмінність полягає в оновленому зовнішньому вигляді з доданою LED-підсвіткою та третьому частотному діапазоні, який тут 6 ГГц, замість більш звичних 5. Що ж, на черзі знайомство зі ще одним пристроєм із даної лінійки – маршрутизатором Asus ROG Rapture GT AX11000 Pro. В його назві немає літери «І», отже третій частотний діапазон тут таки 5 ГГц. Та й вже знайомі цифри вказують на максимально можливі швидкісні показники у кожній із бездротових мереж. А от конфігурація портів, зовнішній вигляд і навіть апаратне наповнення пережили чергове оновлення. Про ці та інші зміни дивіться далі. Фірмове оформлення коробки не дасть засумніватись в тому, що перед нами пристрій із лінійки Asus ROG. Інформації тут не бракує, хоча для повного розуміння таки потрібне знання англійської. Комплектація включає в себе все, що тільки може знадобитися для першого підключення і подальшої роботи пристрою. Сюди поклали паперову документацію, патч-корд з металевим екрануванням конекторів, пару кабелів з різними вилками та блок живлення. Потужність останнього становить суттєві 65 Вт, що явно передбачає запас для живлення під'єднаних по USB пристроїв. Дизайн Asus ROG Rapture GT AX11000 Pro багато в чому нагадує модель GT AXE11000. Так, маємо аналогічну форму корпусу, розташування вентиляційних отворів, фірмового ока та дуже схожі ззовні 8 антен на 4 боковинах пристрою. Втім, самобутності йому також вистачає. Сірих вставок тут вже немає, змінилася фактура логотипа та зони довкола нього, а кнопки з кутка переїхали на бокові грані. Та й навіть у формі антен, якщо гарненько придивитися, можна знайти відмінності. Крім того, дещо збільшилися розміри та вага роутера. Що ж, поєднання 100% впізнаваності лінійки і самобутності кожної моделі цілком вдалося досягнути. Фірмове око утворено з літер абревіатури ROG і, як і смужки поруч, обладнане підсвіткою Asus Aura. Зміну кольору добре видно навіть у світлий час доби, хоча саме світіння не є надмірно яскравим. А дещо нижче на верхній панелі присутні 8 індикаторів. Підключення до інтернету, використання гігабітних LAN та 10-гігабітного комбінованого порту, функції WPS, окремо для кожного бездротового діапазону та подачі живлення. При коректній роботі роутера вони світяться або мигають приємним білим кольором. Одним із найпомітніших елементів пристрою є, звичайно, антени, по парі на кожній із боковин. Вони не знімні, зате їх можна повертати та нагинати у напрямку до клієнтів. Крім того, всі 4 боковини роутера несуть на собі перфорацію для охолодження потужної начинки. Якщо ж говорити про порти, то їх тут чимало. 4 гігабітні LAN, 1 2,5 гігабітний WAN, 10-гігабітний порт WAN LAN, USB 3.2 Gen 1 та USB 2.0. На відміну від згаданих раніше моделей, замість одного з портів USB 3.1 використовується куди повільніший USB 2.0. З іншого ж боку, помітно виросла швидкість WAN та комбінованого порту. Також на місці роз'єм живлення, кнопки увімкнення і скидання налаштувань, WPS для під'єднання бездротових клієнтів та LED для зміни режиму світіння. До речі, вони мають різну форму, розміри та місця розташування, тому їх не складно знаходити навпомацьки. Нижня панель також вносить свій вклад у вентиляцію маршрутизатора. Тут же передбачені 3 м'які ніжки для належної стійкості та наклейки. До речі, одна з них допоможе оперативно приєднати гаджет до бездротової мережі за допомогою QR-коду, тоді як інша просто повідомляє деяку корисну інформацію про пристрій.
Тепер про те, що всередині. Продуктивність Asus ROG Raptor GT AX 11000 Pro дещо підвищилася у порівнянні зі згаданими на початку моделями. Так, частота 4-ядерного 64-бітного процесора від Broadcom виросла з 1,8 до 2 ГГц, а 1 ГБ оперативної пам'яті тепер має стандарт DDR4 замість DDR3. Об'єм постійної ж не змінився і дорівнює 256 МБ. В цілому, це дійсно потужне поєднання, що закономірно, враховуючи клас пристрою. Таке апаратне наповнення дозволило реалізувати три частотні діапазони з підтримкою Wi-Fi 6 і високими швидкісними показниками. Так, при частоті ефіру 2,4 ГГц максимальна швидкість передачі сягає 1148 Мбіт на секунду, а в двох 5 ГГц діапазонах – до 4804 Мбіт на секунду. Все правильно, тут передбачені два 5 ГГц діапазони, як і у AX 11000, а не 5,6 ГГц, як у AXE 11000. У сумі ми отримуємо 10756 Мбіт на секунду, що відповідає класу AX 11000. І, звісно ж, якщо підключені пристрої не підтримують Wi-Fi 6, то роутер забезпечить передачу даних зі швидкістю до 1733 та 600 Мбіт на секунду при стандартах передачі Wi-Fi 5 і Wi-Fi 4 відповідно. Крім того, нам обіцяють збільшення покриття мережі максимум на 38% завдяки застосуванню технології Asus Range Boost Plus. І за це знову ж дякуємо процесору та флагманському Wi-Fi чіпсету. А ще даний маршрутизатор підтримує розширений спектр UNI-I 4, що надає додатковий 160 МГц канал у частотному діапазоні 5 ГГц. В свою чергу це підвищує пропускну здатність з'єднання між вузлами меш мережі та покращує якість сигналу при перемиканні між ними. Дротові можливості тут теж на вищому рівні. Як ми вже згадували, крім звичних гігабітних портів, роутер обладнаний також 2,5-гігабітним WAN та 10-гігабітним WAN LAN портом. Завдяки цьому до пристрою можна під'єднати 10-гігабітний інтернет-канал і роздавати його клієнтам за допомогою Wi-Fi 6 та провідних портів. Або ж при наявності 2,5 або 1-гігабітного інтернет-з'єднання 10-гігабітний порт можна використовувати для під'єднання високопродуктивного NAS. Тоді така велика пропускна здатність знадобиться при одночасному доступі до нього з різних пристроїв. Також новинка дає можливість об'єднання пропускної здатності портів. Так, з пари гігабітних LAN можна зробити один 2-гігабітний. А за допомогою портів 2,5 та 1 Гбіт на секунду можна отримати підключення WAN на швидкості до 3,5 Гбіт на секунду. Робиться це дуже просто через веб-інтерфейс за допомогою повзунка «Активувати подвійне з'єднання». Загалом такі широкі можливості провідного з'єднання є однією з ключових переваг AX 11000 Pro над іншими схожими пристроями. В списку можливостей новинки також є цілих три рівні ігрового прискорення. Мова йде про пріоритетність ігрових пристроїв, пріоритетність ігрового трафіку та пошук найкоротшого шляху до ігрового сервера. Як наслідок, користувачу обіцяють мінімізацію затримок під час онлайн-геймінгу. А технологія Asus AI Mesh дозволить додати в мережу інші роутери даного виробника. Таким чином її можна легко масштабувати, а перемикання клієнтів між вузлами буде відбуватися автоматично. Тут якраз і стане в нагоді наявність двох 5 ГГц діапазонів, адже один із них можна буде використовувати для обміну інформацією між вузлами мережі. Також в наявності функція батьківського контролю, підтримка WPA3 та ряд інших особливостей, які ми зустрічали навіть у куди доступніших маршрутизаторах даного виробника. Перше підключення можна виконати двома способами – або через комп'ютер, з'єднаний з роутером через LAN-інтерфейс, або по Wi-Fi за допомогою QR-коду на дні пристрою. Для зміни параметрів роутера слід пройти у веб-браузер за адресою router.asus.com. Далі вже крок за кроком можна налаштовувати інтернет-з'єднання, а також змінити SSID та паролі для бездротових мереж, чи навіть об'єднати усі три діапазони в одну мережу. Що ж до функціональності, то після згаданих первинних кроків у користувача з'являється можливість переглянути карту мережі, в деталях налаштувати бездротові, гостьові та локальну мережі, задати режим роботи USB-портів, вибрати налаштування бренд-маура і багато-багато іншого.
Завдяки функції OpenNAT переадресацію портів можна виконати усього лише за 3 кроки. До того ж, на місці доволі якісна українська локалізація, що значною мірою спростить всі маніпуляції. Маршрутизатор був протестований у різних режимах передачі даних, а також через порт USB 3.2 Gen 1. Під час тестування були дотримані такі умови. У першому тесті сума середніх швидкостей у двох напрямках у AX11000 Pro склала 327 Мбіт на секунду, а в одному напрямку – 352. Для діапазону 2,4 ГГц це дуже хороший показник, який можливий саме завдяки застосуванню стандарту Wi-Fi 6. Для порівняння, схожі результати були і у AXE11000 – 327 Мбіт на секунду. Однак інший пристрій даного виробника, AX6000 EVE Edition, в цьому тесті досягнув позначки аж у 429 Мбіт на секунду. При переході на діапазон 5 ГГц сума середніх швидкостей в обох напрямках піднялася до 1328 Мбіт на секунду. Два згадані вищі роутери в даному тесті свого часу видали 1323, 1414 Мбіт на секунду, що є доволі близькими і дуже хорошими показниками. В одному ж напрямку маємо максимум 939-943 Мбіти на секунду. Таким чином, сумарно в одному 2,4 ГГц та парі 5 ГГц діапазонів можна отримати швидкість передачі до 3 Гбіт на секунду. Враховуючи такі можливості безпровідної передачі даних, наявність 2,5 гігабітного WAN-порту та можливість додати пропускну здатність ще одного гігабітного LAN не будуть зайвими. Комутатор гігабітних LAN-інтерфейсів добре впорався зі своїм завданням. Максимальна швидкість в одному напрямку склала типові 949 Мбіт на секунду. А от сума середніх швидкостей у двох напрямках досягнула 1440 Мбіт на секунду. Виробник не вказує тип реалізації надслужби, але сума середніх швидкостей у двох напрямках та максимальна швидкість в одному досягають 935-936 Мбіт на секунду, що також є чудовими показниками. Порт USB 3.2 Gen 1 забезпечив швидкості читання і запису на рівні 113,93 МБ на секунду відповідно. Це дійсно дуже високі показники в дусі топових рішень. Тому з його допомогою до роутера запросто можна приєднати накопичувач для створення FTP-сервера. А повільніший USB 2.0 підійде, наприклад, для підключення принтера чи модема. З одного боку, зовнішність Asus ROG Raptor GT AX11000 Pro дуже нагадує інших сучасних представників даної лінійки. Так, форма, логотип і розташування вентиляційних отворів нам уже добре знайомі. З іншого ж, цей роутер має свої унікальні дизайнерські особливості, які дозволять безпомилково його розпізнати. За роботу ж пристрою відповідає 4-ядерний процесор від Broadcom з частотою 2 ГГц та 1 ГБ ОЗП. Таке поєднання дозволило досягнути відмінних швидкісних показників у бездротовому сегменті, властивих лише топовим моделям. З провідними підключеннями також повний порядок. Новинка відрізняється не лише наявністю 10 та 2,5 гігабітних портів, але й можливістю об'єднувати провідні інтерфейси попарно для збільшення їх пропускної здатності. Такі швидкісні показники знадобляться як для швидкого зовнішнього інтернет-з'єднання, так і для під'єднання пристроїв до вже готової мережі, наприклад, продуктивного NAS-сховища. Спрощення ж торкнулося інтерфейсу USB. Так, тут використовується швидкісний USB 3.2 Gen 1 і значно повільніший USB 2.0, а не пара більш швидких, як це було раніше. Зрештою, і такої їх конфігурації буде достатньо для більшості сценаріїв, адже не всі вони потребують високої пропускної здатності. У підсумку, AX11000 Pro є одним із флагманських рішень виробника з акцентом на швидкісний дротовий сегмент, що вигідно виділяє його на фоні протестованих нами раніше AX11000 та AXE11000. Втім, через багате функціональне наповнення цінник даної новинки складає майже 17 тисяч гривень або $450. Тому для багатьох користувачів такий пристрій в близькому майбутньому так і залишиться мрією. А ви б хотіли собі такий роутер? Чи ваші мрії зараз не про це? Дякуємо за перегляд, вподобайку, підписку, дзвоник і, звісно ж, позитивний змістовний коментар. До зустрічі у нових відео. Миру і добра! Все буде Україна!